Ми йдемо далі. В Нью-Йорку стартує саміт майбутнього. Українська делегація теж братиме участь. Увага преси прикута до майбутньої зустрічі Джо Байдена та Володимира Зеленського, адже саме там президент України представить свій план перемоги. На що цей план може вплинути і від кого залежить його успіх? Олена Чернікова збирала подробиці. Високий тиждень у Нью-Йорку. Що представлять сильні світу цього на 79-й Генасамблеї ООН? Покажіть світові, що ми можемо зробити, коли ми працюємо разом. План перемоги України. Які аргументи Володимир Зеленський везе до Сполучених Штатів? Всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів Америки. Та чи готові на Заході зробити радикальні кроки? Примусити Путіна задуматися про мир. Традиційна для лідерів та вже звична для жителей Нью-Йорка сесія Генеральної асамблеї ООН, 79-та. Традиційно президенти та прем'єри піднімають тут питання, що найбільше хвилюють усіх сьогодні, адже відповіді на них формують світове завтра. Ви можете очікувати, що президент буде говорити про сучасну кризу, з якою ми стикаємося. В цьому контексті війни в Україні та секторі Газа є двома найголовнішими темами. Координатор Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій підтвердив виступ Джо Байдена на Генасамблеї. Промову очікують 24 вересня. Фактично, вона стане останньою Байдена на посаді президента на цьому майданчику. Паралельно у Нью-Йорку вже сьогодні стартує саміт майбутнього. Проводять його Німеччина та Намібія. За підсумком, планують ухвалити новий міжнародний консенсус щодо того, як виглядатиме майбутнє. Україна ж у ці хвилини своє майбутнє виборює на полі бою. Жодна з міжнародних організацій ось уже 10 років не в змозі зупинити агресора. Володимир Зеленський, як очікується, теж звернеться до світу з трибуни ООН. Речник президента анонсує його візит до США, а також низку зустрічей Володимира Зеленського. Президент України, серед іншого, виступить на Генеральній асамблеї ООН, зустрінеться із представниками американських оборонних та енергетичних компаній, з українською громадою, проведе на полях Генасамблеї двосторонні переговори з лідерами країн і міжнародних організацій. Володимир Зеленський проведе зустріч із президентом США Джозефом Байденом. І саме до зустрічі лідерів України та США останнім місяцем прикута уваги преси. Адже саме там Володимир Зеленський має представити план перемоги України. Головна мета якого, якщо дуже коротко, звучить так. Примус Росії закінчити війну. До зустрічі з президентом Байденом голова держави не ділиться особливими деталями плану, адже передусім від США залежить реалізація усіх задумів Києва. Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися, починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Фактично, реалізація пунктів має забезпечити Україні сильну позицію перед самітом миру. Про це відкрито президент України заявив в інтерв'ю ведучому телеканалу CNN. Також рамково зазначив, план налічує 4 пункти плюс 1, навже після війни. It's about security. Мова про безпеку, мова про геополітичне місце України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас. І про те, що ми маємо вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ. Відтак, тут точно йтиметься про зброю, адже наша безпека напряму залежить від постачань західного озброєння. Та не менш важливо дозволів на її повне використання. Останні півроку Україна на усіх майданчиках лобіює питання зняття ембарго на удари по Росії. На це Захід поки не наважився, навіть після наземної операції Сил оборони на Курщині, на яку Москва новою ескалацією не відреагувала. Та чи піде Байден на зняття західних червоних ліній? Я думаю, що все ж таки рішення по наданню нам дозволу бути далекобійною зброєю по території Російської Федерації може бути прийнято до виборів в Сполучених Штатах.
чи більш якісь різкі кроки можуть бути зроблені з боку адміністрації Байдена, в це я не дуже вірю. Та що президент Зеленський мав на увазі під пунктом «Геополітичне місце у світі» – досі таємниця. Днями видання «Лі Монде» вийшло із гучним заголовком. Зеленський сподівається отримати від Байдена запрошення для України до НАТО. Допоки той очолює Білий Дім. Це стало б жирною крапкою по завершення його політичної кар'єри. Та не секрет, що саме Байден і канцлер Німеччини Шольц виступали проти запрошення. Останнє зовсім нещодавно, ще у липні. Тож у такий розвиток подій не вірять ані політикам, ані експерти в Україні. Виключати точно, що нам не нададуть запрошення, я не можу, але для мене, скоріше, це буде дивом, ніж підготовленою позицію. На Заході досі не визначились, чи вони повністю долучать Україну до своєї безпекової парасольки, чи це буде сіра зона для торгу з Росією. Так, неможливість вступу України до НАТО зараз коментує Михайло Самусь. Якщо це питання вирішити, вважається, що тоді менше буде можливостей у наших західних партнерів у торгівлі з Росією. На жаль, це така цинічна реальність, тому, на жаль, проблема НАТО залишатиметься, я впевнений. І незважаючи на те, що президент Байден може пообіцяти нам наступне сприяння, але розуміючи те, що він вже йде з кар'єри. А його наступника американці обиратимуть вже у листопаді. І саме новий голова Білого Дому визначатиме подальшу підтримку України. Володимир Зеленський планує зустрітися із кандидатами обох партій. За час Великої війни з Камалою Харріс він говорив вже неодноразово, а от від Трампа, каже, хотів би почути його план щодо України. Щодо Дональда Трампа, а вже ж я хочу зрозуміти, як він це бачить. Часові рамки плану мають тривати до грудня, тобто до інавгурації президента США. Тож, найімовірніше, ключові рішення залежатимуть від Джозефа Байдена. Його готовності ризикнути наприкінці своєї політичної кар'єри. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна Марафон. Єдині новини.